Вечір добрий, час для новин на каналі «Події факти». Актуальні коментарі викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. Брав ремонт, здавав в ломбард. У Черкасах майстер з електроніки шукав більше сотні клієнтів, їх техніку не лагодив, збував. Дантистів на госпрозрахунок лікувати зуби задарма будуть тільки незаможним. Комунальні клініки Черкас чекає реформа. Тривають дебати. Складні діагнози, повноцінне життя. Унікальний календар готують до друку в Черкасах. Моделі сильні духом, закликають не здаватися і з недоліками жити. Нова назва – звичний сервіс. Зареєструвати транспорт і отримати водійське посвідчення віднедавна не вдає. Як вплинула зміна вивіски і структури на послугу. І тепер про ці та інші теми докладніше. Перспективу переведення стоматологічних комунальних клінік на самоокупність обговорюють черкаські медики. Водночас чиновники запевняють, усі пільгові категорії населення обслуговуватимуться безкоштовно. Решті таки доведеться платити. Більше розкажуть наші кореспонденти. Оксана Гончар працює стоматологом у комунальній стоматклініці вже 7-й рік. За зміну жінка приймає не менше 10 людей. Якщо за її роботу людям доведеться платити, переконана, клієнтів поменшає. Поміняється, пацієнтам буде тяжелее намного. Тобто не буде такого поняття взагалі, як безплатна медицина взагалі. Тому не всі зможуть собі це дозволити. Відповідно, не все населення зможе лічити зуби. Жителям Черкас і так доводиться оплачувати матеріали та медикаменти, адже нині на прийом одного пацієнта з бюджету виділяють менше гривні. Але цих коштів, які виділяються на медикаменти, їх недостатньо. Ось якщо порахувати 15-й рік, то на одне відвідування одного пацієнта було виділено 96 копійок. Мова йдеться вже дуже давно. І не рік, і не два, навіть більше 10 років йдеться мова про те, що стоматологія повинна бути платною. Як підуть реформи? А от чиновники переконують, переведення стоматологічних клінік на держрозрахунок лише обговорюють. І це найкращий варіант. Це дозволить надавати населенню більш якісні послуги, адже зараз грошей на оновлення технічної бази катастрофічно бракує. Ми ж постараємося забезпечити соціально незахищених, скажімо, підтримкою з бюджету, а безумовно ті, хто не попадає під цю категорію, ну, можуть вибрати або комунальний заклад госпрозрахунковий, або можуть вибрати, умовно кажучи, приватний кабінет. На те, що пенсіонери надалі зможуть отримувати безкоштовні стоматологічні послуги, дуже сподівається Валентина Цимбалюк. Сьогодні вона прийшла, аби поставити пломбу. Дозволити собі розкіш відвідувати приватні стоматологічні кабінети жінка давно вже не може. Ну, куди виплачувати? Там пенсія, скільки то пенсії, за квартиру, скільки віддаш пенсію, почти. І 300 гривень залишається, що там, яка ж платна. То взагалі, я говорю, з кожним днем все краще і краще. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин. У 2016-му набули чинності нові податки на нерухомість. Верховна Рада України збільшила граничну ставку податку на нерухоме майно з 2% до 3% розміру мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр загальної площі житлової та комерційної нерухомості. Місцеві органи влади для черкасів встановили податок у розмірі 1% від мінімальної зарплати, встановленої 1 січня 2015 року за квадратний метр. Це 12 гривень 18 копійок. Податок нараховується не за всю площу, а лише за ті метри, які перевищують пільговий розмір. Відповідно, не оподатковуються квартири площею до 120 квадратних метрів, житлові будинки до 250 квадратних метрів і 370 граничний розмір для різних типів об'єктів житлової нерухомості. Звільнення від сплати податку на нерухоме майно об'єкти нежитлової нерухомості, які не використовуються за комерційним призначенням фізичними особами і знаходяться в межах присадибних ділянок. У 2016 році юридичні особи сплачуватимуть податок за житлову та нежитлову нерухомість за поточний рік авансовими внесками щоквартально
до 30 числа місяця, тобто до 30 квітня, 30 липня, 30 жовтня і 30 січня поточного року. Громадяни мають сплатити податок протягом 60 днів із дня вручення податкового повідомлення. У разі несплати на них чекатиме штраф від 10 до 20% залежно від суми боргу. На відміну від юридичних осіб, фізичні особи сплачують даний податок один раз на рік, тобто у 2016 році ми з вами будемо сплачувати податок за 2015 рік за ставками і з використанням тих пільг, які діяли у 2015 році. Податкова інспекція до 1 липня всім надсилає або вручає податкові повідомлення рішення з розрахунковою сумою, яка необхідно буде сплатити. Діти з малозабезпечених сімей, учні старших класів, харчуватимуться у черкаських школах безкоштовно. Як повідомили у міському департаменті освіти, до кінця другого семестру нинішнього навчального року безкоштовними гарячими обідами забезпечені всі учні молодшої школи. На це з черкаського бюджету спрямують близько 7 мільйонів гривень. Наразі департамент працює над розробкою комплексної програми організації харчування у загальноосвітніх навчальних закладах. І черкаські школярі відпрацьовуватимуть пропущені через карантин заняття. Майже місяць вони не могли відвідувати освітній заклад. Навчальний процес відновився з 8 лютого. Але заповнити прогалини у вивченні предметів доведеться навчанням в суботу. На цьому тижні, тобто 13 лютого, за графіком у дітей вона буде робочою. Деякі школи вже оприлюднили календар відпрацювань. Відтепер до школи учні ходитимуть 6 днів на тиждень. Учителі попередили, щоб встигнути опрацювати матеріал, на уроках вивчатимуть по дві теми. Лише деякі навчальні заклади, щоб полегшити життя дітям, ще впродовж карантину запровадили дистанційне навчання. Учителі в електронному варіанті надсилали учням завдання і так само онлайн перевіряли їх. Це дозволило значно зменшити обсяг роботи, зауважить дирекція Черкаської гімназії номер 9. Нині акцент робитимуть на посиленні підготовці старшокласників, адже випускники з 5 травня починають складати зовнішнє незалежні оцінювання. Вивчити програму потрібно до початку травня. У пошуках легкої наживи у Черкасах майстер з ремонту електроніки викрадав техніку клієнтів. Чоловік брав її на ремонт і обіцяв за кілька днів повернути в робочому стані. Проте час ішов, а звісток про виконану роботу людям не надходило. Черкащани почали шукати свої речі та телефонувати ремайстру. Перші кілька тижнів чоловік посилався на хворобу та відсутність запчастин, але терпінню власників техніки прийшов край, тож вони звернулися до поліції. Виявилося, електроніку їм не повернуть, майстер здав її в ломбард. Ці фото – все, що лишилося з домашнього архіву Оксани Кисіль. Найдорожче відео та фото зникли разом з ноутбуком. На них маленька донька Оксани. Жінка каже, хотіла для дівчинки зберегти пам'ять про її дитинство. Перший крок, зубик та перші слова. Тому віднесла ремонтувати техніку та наперед заплатила 550 гривень. Але більше комп'ютера не побачила. Мені дуже шкода, що так сталося. Це одне, а друге – те, що все, що там було, я його ніде не зберегла, вся інформація, всі відео, все моє життя, всі фотографії. А саме дороге – це фото моєї дитини і відео моєї дитини, які 2,8 роки, і за цей період все було зібрано тільки там. Ноутбук Оксани і ще 90 черкащан чоловік здавав у ломбарди міста. У цих справах правоохоронці вже довели вину комп'ютерного майстра. Йому загрожує 8 років позбавлення волі. Поліціянти кажуть, нині справа розслідується. Прогнозують, постраждалих виявиться ще більше. Як потім з'ясувалося, майстер заробляв кошти тим, що техніку, яку приносив йому на ремонт, здавав до ломбардів міста, за це отримував кошти. Зараз відкрите кримінальне провадження стоїть 191-ї привласнення розтрата майна або заволодіння ними, використовуючи своє службове становище, проводяться відповідні слідчі дії. Захистити себе від недобросовісних комп'ютерних майстрів можна, кажуть правозахисники. Необхідно здавати техніку тільки в авторизовані сервісні точки. В такій ситуації особам потрібно звертатися саме перше в авторизовані сервісні точки, які магазини, служби, які давно працюють, мають бренд, або ж у фірми, які тривалий час займаються цими послугами, мають постійні офіси, мають гарантійні зобов'язання надають.
Тобто в такому випадку буде хоча б можливість у особи, якої станеться якусь конфліктна ситуація з тою організацією, яка здійснюватиме ремонт, відшкодувати збитки. Дізнавшись, що техніка в ломбарді, Оксана поїхала викупити річ, але запізнилась на день. Її Asus продали. Тож вона просить черкащан, які придбали техніку, дозволити скопіювати фото та відео її маленької донечки. Як зв'язатися з Оксаною, ви можете дізнатися на сайті телеканалу «Русь» в рубриці «Ми допомагаємо». Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромодан, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Золоті прикраси, гроші, годинник, комп'ютери та інша побутова техніка впродовж 4 місяців черкасці скаржилася, їхні будинки обкрадають. Крадія вдалося відстежити через один із місцевих ломбардів, куди 35-річний чоловік здавав чужі речі. Цього чоловіка зафіксувала одна із камер відеоспостереження на будинку чергових потерпілих. В ході досудового слідства були вилучені ряд речових доказів по 11 епізодам. Наразі відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 185 частина 3 Кримінального кодексу України. Зловмисника затримали на території Чигиринщини. Правоохоронцям крадій повідомив, що таким чином заробляв собі на життя. Наразі чоловіка тримають під вартою, йому загрожує покарання – позбавлення волі строком до 6 років. Господарський суд області скасував розпорядження Христинівської районної державної адміністрації, визнавши недійсним договір оренди земельної ділянки у 37 гектарів та зобов'язав орендаря повернути її державі. Прокуратура області встановила факт незаконної передачі земельної ділянки сільськогосподарського призначення в оренду в позаконкурентному порядку. Раніше суди першої та апеляційної станції відмовили в задоволенні позовних вимог прокуратури. Однак Вищий господарський суд скасував рішення попередніх інстанцій і направив справу на новий судовий розгляд. За його результатами винесено рішення, яким землі вартістю понад 1 мільйон гривень повернуті державі. У листопаді минулого року в Україні відбулось реформування Державтоінспекції. Як наслідок, ДАІ позбавили функції реєстрації транспорту і видачі водійських посвідчень. Натомість ці послуги почали надавати в територіальному сервісному центрі. Як працює новостворена структура, бачила Юлія Норовкова. Водію Миколі майже щодня доводиться перевозити небезпечний вантаж територію України. В машині запевняє, є всі необхідні речі, аби запобігти небезпечним ситуаціям, які можуть виникнути у дорозі. Противогаз, огнетушитель, рукавиці, средства защити. Та лише цих речей недостатньо. На перевезення небезпечного вантажу необхідно отримати дозвіл. Та з листопада минулого року такі документи надає уже не Державтоінспекція, а новостворена структура. Так як безводний аміак є дуже токсичним матеріалом, ми повинні отримати відповідні дозвільні документи на його перевезення. За що ми звертаємося в територіальний сервісний центр, який надає нам дану послугу. Новостворений територіальний сервісний центр відкрито на базі тієї ж таки Державтоінспекції. Тож, зібравши весь пакет документів, упродовж 10 днів можна оформити дозвіл на перевезення небезпечного вантажу. Перевізники звертаються в територіальний сервісний центр, який знаходиться в Черкаській області, знаходиться в 5 містах – це місто Черкаси, Умань, Звенигородка, Корсунь-Шевченківський і Золотонош. І представляють необхідний пакет документів, який також передбачено законодавством. Всім, хто ще не встиг призвичаїтися до реформ, працівники регіонального сервісного центру нагадують, що відтепер черкасці можуть зареєструвати транспорт і отримати водійське посвідчення саме у них, а не у Державтоінспекції. Юлія Норовкова, Марія Болюбаш, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин. Календар зі світлинами сильних духом людей невдовзі побачить світ. Взяти участь у проєкті їх запросив Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи, щоб довести, інваліди можуть жити повноцінним життям, працювати, навчатися та втілювати свої мрії. Про це у наступному матеріалі. У кожної з моделей майбутнього календаря своя історія. Попри складні діагнози, вони намагаються вести повноцінне життя. Сергій Глібов успішно закінчив університет та шукає роботу програміста. Роман Лозовий після важкої травми зумів почати жити по-новому, будує музичну кар'єру. Юлія Танцюра перенесла складну операцію з онкології, але нині студентка Київського авіаційного університету зі спеціальності економічна кібернетика. Леся Валяєва очолює обласну громадську організацію стомованих хворих, а напівзряча Тетяна Батуріна співає і навчається у Київському інституті музики імені Глієра. Втратила я зір в 9 років, поки перебувала на літніх канікулах у бабусі. Після того
Лікарі сказали, що поки що нічого неможливо з цим зробити. Але я навчаюся в інституті музики, користуюсь диктофоном, дуже багато цікавлюся, читаю аудіокниги. Тобто я беру від цього життя максимум, скільки можна. Основна мета проєкту – підбадьорити людей з обмеженими фізичними можливостями та заохотити до повноцінного життя. Поки що робоча назва календаря – «Дивись на мене, а не на свою інвалідність». Майбутні моделі спеціально демонструють свої недоліки, які насправді не заважають їм жити і працювати. Некоторі люди, навіть пускай інваліди там, або чого-то у них, как бы, ну, со здоров'ям, некоторі на цьому ставлять крест. Але коли люди творчі і продовжують далі, дальше жить, несмотря ни на что. Ну, это, конечно, дорогого стоит, и, в принципе, восхищаюсь такими людьми. Увесь процес створення календаря, організацію зйомок, пошук стилістів, візажистів, перукарів, модельєрів та фотографів узяв на себе Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи. Лікарі центру запроваджують нові європейські підходи до роботи з інвалідами. А майбутній календар допоможе по-новому розкритися не тільки цим людям, але й заохотити інших, впевнені вони. І коли вони побачать, що такі ж люди не просто живуть, не просто працюють, вони ще є моделями. Вони показують свої успіхи і що все більше людей будуть активними, що відбудеться і психологічна, і соціальна реабілітація. Новий календар про необмежені можливості людей з інвалідністю буде представлений лікарями обласного центру медико-соціальної експертизи вже за місяць. Галина Компанієць, Олександр Швець, Черкаська служба новин. Їм старіти ніколи, бо мають чимало справ, занять і захоплень. Вони – вихованці щойно відкритого в Черкасах університету третього віку. Ці, переважно немолоді студенти, вивчатимуть маркетинг, хімію, фізику, історію України, англійську мову, комп'ютер та фотосправу. Влаштувала таку незвичайну школу організація «Академія наукових технологій». Пенсіонери-студенти розповідають, завдяки університету зможуть спілкуватися з однолітками та дізнаватися нову інформацію. А ще мріють на рівні із онуками користуватися комп'ютерною технікою. Нині школа набрала більше 40 учнів. Заняття відбуватимуться в Черкаській міській бібліотеці імені Лесі Українки. Це означає, що це заклад, який надає послуги безкоштовно. Ви безкоштовно можете в нас брати, читати книжки, не купувати їх в магазинах. Ви безкоштовно можете переглянути періодичні видання, знову ж не купуючи їх. Ви можете скористатися безкоштовно послугами наших інтернет-центрів. Безкоштовно пройти, також при нашій бібліотеці ми проводимо і навчання, і тренінги, комп'ютер та інтернет для початківців. Далі про спорт Юлія Порпленко і про нос погоди, а прикмети часу у випусках ЧСА на 16.19 о пів на 10 вечора, а завтра в цей самий час. Мої вітання на часі новини спорту. Ми готові повідомити вам інформацію про досягнення черкаських атлетів. Чемпіонат Черкаської області з футзалу виходить на фінішну пряму. Днями у Палаці спорту «Будівельник» відіграли 9-й тур першості. За 2 тури до завершення головна інтрига у боротьбі за плей-офф. Цілий ряд команд претендує на місця в четвірці. Тоді як чинний чемпіон «Альтаїр» достроково забезпечив собі місце у постсезоні. Матч «Альтаїра» та ПП «Валюк» став центральним у турі і цілком виправдав свій статус. Високий темп, якісні комбінації, яскраві обіграші. Всіма цими компонентами футболісти потішили вболівальників. Чинний чемпіон, драбівський «Альтаїр», давно вийшов у плей-офф. Але команда не збавляє обертів, а продовжує обігрувати суперника за суперником. Тому головна інтрига більшості матчів – чи продовжиться переможна серія чинного чемпіона. Футболісти ПП «Валюк» робили усе, щоб стати першим колективом, який зупинить «Альтаїр». Команда нічим не поступалася грізному суперникові та все-таки не витримала. У середині першого тайму драбівчани виходять вперед. Ударом зі штрафного рахунок відкриває Олександр Раковський.
У другому таймі також рівна гра. Альтаїр розігрував свої комбінації, але вони не завжди проходили до кінця. Причина у захисті суперника. Футболісти ПП застосовували високий пресинг, і це працювало. Однак клас Альтаїра дався в знаки. Драбівчани знайшли ще один момент і використали його. Чудову контратаку, організовану братами Стайковими, завершує Юрій Дмитренко. Пропустивши, валюківці спробували відігратися, але нічого з цього не вийшло. Втім, у протистоянні з чемпіоном команда трималася гідно. Хороша бойова гра. Альтаїр – саме сильна команда на даний момент в цьому турнірі. Ну, ми старались, хотіли забрати, звісно, очки. Я думаю, десь нам не вистачило, може, якихось моментів концентрації і трохи фізично нас не вистачило на Альтаїр. А так, якщо ми до кінця були сконцентровані, може би, десь і зіграли м'ячу. У підсумку 2-0. Альтаїр знову перемагає. І це вже 9-та поспіль перемога драбівчан у цьому чемпіонаті. Таким чином, команда одноосібно очолила турнірну таблицю і достроково вийшла до плей-оф. Ми працюємо на тренуваннях. Команда вже не перший рік. Намагаємося кожну гру на тренуваннях награвати якісь комбінації. Ми працюємо над цим і йдемо до своєї мети. Наступний тур інтригуючий. Альтаїр зустрінеться із Шармом. На глядачів чекає повторення минулорічного фіналу. Очікую хорошу гру, але це ще не остання наша гра, я думаю, буде. Ми обидві команди вже достроково вийшли в фінал. Я думаю, фінальну частину. Думаю, ми там ще з ними якось зустрінемося. Ну, я думаю, просто буде. Ну, звичайна гра. Ніхто не буде розкриватися в цій грі. Таким чином, за місце у зоні плей-офф продовжують боротьбу 6 команд. Все вирішиться у 10-му та 11-му турах, які пройдуть 13-го та 21-го лютого. Максим Гаптар, Тамас Горозія, ЧСН Спорт. Черкаський Дніпро вирушив на закордонний тренувальний збір. На Кіпрі місцевий професійний клуб працюватиме з 9 по 21 лютого. У планах тренерського штабу провести щонайменше 4 спаринги. На закордонний табір поїхали 23 футболісти. Нагадаємо, до цього Дніпро працював у Черкасах. Протягом першого збору команда провела 3 контрольні матчі, 2 з яких виграла та в одному зіграла в нічию. А після табору на Кіпрі Черкаський Дніпро планує провести збір в Туреччині. Черкаські «Мавпи-2» зіграли чергові матчі у рамках Вищої баскетбольної ліги України. У Кіровограді дублери зустрічалися з командою «Золотий вік». Обидві команди борються за потрапляння до четвірки кращих команд, тому цей тур був принциповим для них. У першому виїзному матчі черкаські баскетболісти поступилися «Золотому віку». Втім, на другий команда вийшла серйозно налаштованою. Після рівної першої половини зустрічі «Мавпи» приголомшили суперника у третьому періоді. Цупкий захист та якісна реалізація китків дозволила черкастям відірватися на відстань 12 очок. А в підсумку команда довела гру до логічної перемоги – 102-78. Таким чином «Мавпи-2» посідає 6-ту сходинку в чемпіонаті. До четвертої позиції команду відділяє всього одна перемога. На цьому ставимо крапку. Дякую, що були з нами. На все добре. Побачимось.